Росіяни продовжують знищувати цивільну інфраструктуру та помешкання своїх же співвітчизників на Курщині. Від атак ворожих літаків, дронів та артилерії росіяни на території, що контролюються українськими військами, залишаються без прихистку. Черговий сюжет команди ТРО «Медіа» із села Свердліково демонструє байдужість російських військових до мирних жителів своєї ж країни. Зараз ми знаходимося в селі Свердліково. Хочемо проїхати, відзняти те, що залишається від атак російських літаків, дронів та артилерії. Село насправді в перші дні, коли ми заїхали, було ціле, гарне село. На сьогоднішній день тут зруйновано майже половина будівель. В путь, дорогу. Ну, що сьогодні день народження? 14. Ну, це то, що ми могли спекти на... Попробуйте. Да, так, поїхали. 14 год, а бабуся... Дай Бог тобі здоров'я. Я вчора був в Лебедівці, то чув, що тут гухало так. Та навіть зараз б'ють сюди, в цю сторону. І бачив, що дим звідси таки валив. І з цього ракети пускали там от хати, от криші посрав, дві ракети. Ми зараз повернемося, поїдемо дима. Так, да, там криші послітали. По цій же стороні, по ту. Сторони того далі, там криші послітали. А ми тут якраз на повороті їхали, мені земля в ногу. Ну, друзі, я гумні. Земля це не осколки. А? Земля це не осколки. Ну, да. Вот, вот. Первая пролетела. Она, знаете, вот так вот. Первая ракета так сюда. Вчера? Вчера. Вот так вот эта ракета одна сюда, потом сразу же через клуб, сразу же туда, до нас полетела. Две ракеты было. Ну, все самолет. Потому что мы бачили, они такие вот, из крылышка. Прям видно было их. Первая сюда вот же. Ну и что вы чекаете? Что, русский ночь самолет отошел? Я про инше. Ви виживе так воювати? Да ну, это будет пи***ц. Ах, пи***ц. Да ну, а вот что? Вот сюда пролетела горилла. И что, они досі тут живут? Да, первая вот туда ракета полетела. Вот по этой стороне, чуть дальше, там видно, крыша посветала. Вот я к ряду приводил. А вас шукають. Вас Микола звати? А дружину звати Оля. Да, от нам писали, просили, щоб ми вас знайшли і щоб показали, як ви живете. Ємельяненко Николай Іванович. Ну, у нас все хорошо. Та все ж не хорошо. Ну так, що війна. Можна я зайду? Пожалуйста. Доброго дня, пані Оль. Вас шукаю. Хто? Родичі просили нас заїхати і запитати. Пані, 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 так виливаюся. Їсти є що? Так, да, мало. А то що не хліб сьогодні мають розвезти, там сьогодні завезуть, там машина виїхала з хліб. Війна. Ну а так от. Все нормально.
Нет, не пчелы. Пчелы, ночью был, вот оно дымится еще. Он вот сюда, горит. Вот, да, сюда попало, вот. Вот он сгорел. Один. И це все. Це було. Робити, коли хати вашої не стане. Знищить вашу хату. Просто. Не знаю, що робити. Свои. Здравствуйте. Здравствуйте. Мы военные журналисты. Что у вас случилось? Да бачу, что? Бачите. Лише. Что мне добыть? Добывать теперь что робить? А показать я пойду яму яку. Я бачу, мы тільки що там були. Ото яма, це наробило все. Ота яма, шкоду, подиви. Глянь, обійди кругом на кругом, що. Ну, так бачите, це війна, яку почала Росія з Україною. Я українець? Вважаю, українець. Тут до України недалеко, до мене, близько. Я сама любимочка. Вона сама любимочка, вона з України. Мені тут, я в Сумах був. І знаю, у Нірмах сумський. У мене на Україні брат є. Передайте йому привіт. Передаю привіт. Як його звати? Толік звати. Андренко. Андренко Анатолій Петрович. Ви мене поняли? Да. Добре. От так. Дочка моя у Воронежі знаходиться. Лєпченко Поліна, як? Лєпченко Поліна Вікторовна, моя дочь. Передайте, що ми живі. Не плач, не треба. Все, ребята наші нормальні. Ребята, кнопчиться хорошо. Я знаю, що ти плачеш. Що? Щоб ми передайте, пожалуйста, що ми живі остались. Сделайте ласку. Добре. Давай. Буду я стараться, давай. Я полюблю вас. Счастливо. Щоб не показували російські пропагандисти, села знищують в першу чергу саме їхні ракети, літаки і артилерія. Живим прикладом може бути населений пункт Свердлікова, який росіяни повільно, але методично знищують. Ми побачили, що в селі досить велика кількість на сьогоднішній день зруйнованих будинків, в яких залишаються жити люди, причому інваліди. Росія – країна-терористів.